За 47 днів оточення, 16 боїв, 62 обстріли. Проблема води була одною з найбільших, і та перемога для мене була, коли пішов дощ. Втрат з нашого боку не було. Коли вже генерал Муженко уїхав з-під Криму, уїхав з-під Каховки, і через день я передзвонив йому і попросив, кажу, хочу на схід. На той момент вже мій рідний брат виконував там завдання. Після того, 22 числа, я отримав наказ і перемістився зі своїми хлопцями частини 79-ї бригади. Ми перемістились під Ізюм в Довгеньке, і на наступний день я вже прилетів в Краматорськ і почав виконувати завдання щодо керівництва оборони Краматорського аеродрому. За 47 днів оточення, 16 боїв, 62 обстріли. Втрат з нашого боку не було. І в мене були такі збірні підрозділи, вони гордо називалися батальйонами, ротами, але чисельність їх була значно менше. Були хлопці з 95-ї бригади, з 1-го і 2-го батальйонів. Були хлопці з 25-ї бригади, 2-й, 3-й батальйон також частки. 3-й і 8-й полки спецпризначення. І авіаційна комендатура Краматорського аеродрому також там була. Якось ввечері поставив завдання, і хлопці за ніч зварили, а були з чого варити, металолому було достатньо, зварили 6 мінометів, макетів мінометів 120-х, пофарбували, і навіть мінометчики, коли зранку прийшли, були здивовані, настільки чітко були зроблені макети. Потім ці макети ми виставили так на позиції, почали підігравати і показувати, що в нас є. Тренувати людей. І десь 3-4 дні ворог так тримався на відстані. Ми виграли цей час. Це введення противника в оману. Надурити противника завжди цікавіше і постійне переміщення техніки, тому що техніка ніколи не стояла на місці, вона постійно переміщувала, що і не дозволяло ворогу вразити, тому що було для техніки близько 9 ділянок, де вона переміщалася за моєю командою, і схему ворогу практично неможливо було вирахувати, тому що ця схема була тільки у мене в голові. І плюс такі ж знову такі військові хитрощі. З оптикою в нас було проблематично. Батареї сіли, а підзаряджати ми без електрики і без води були довгий час. Тому ми зробили таку групу, 2 БТР і прожектор аеродромний, і вони вночі тихо переміщалися по аеродрому, потім раптово на певних ділянках включали цей дуже потужний прожектор, що ми навіть з Краматорського аеродрому сліпили Карачун. І це також тримало ворога на той відстані. Він ніколи не мог вирахувати наші наступні дії. Оце також їх бісило, що ми зробимо нове, а де ми знову там можемо продавити. Це власна наша ініціатива і нав'язання противнику наших дій. Я звернув окрему таку велику увагу на організацію розвідки і на інженерне обладнання позицій. Це те, що дозволило нам безпосередньо вижити, тому що були надійні інженерні споруди і будь-які обстріли і бої дозволяли захистити особовий склад. По-друге, постійно тренував особовий склад в будь-який вільний час, тренував, щоб вони були готові виконувати завдання в різних умовах. І наступне, кожен знав чітко своє завдання і був готовий і виконував його. Тому що на війні солдат і офіцер повинен або відпочивати, або готуватися до бою, або вести бій. І цей аеродром є безпосередньо і був на той момент таким плацдармом як для української армії, так і для сепаратистів, і для російської армії щодо наступу. Для України це наступ, і це показало, що це безпосередньо наступ на схід. Якби ми втратили аеродром через день, через два, може через півдня, там би сіли російські літаки, російські вертольоти, було б інформаційно винесено, що це захоплені
українських Збройних сил вертольоти або літаки, і ніхто б вже потім вже не зміг би доказати, що їх там не було на той момент. І далі це вже був плацдарм розвитку росіян в сторону Дніпра і в сторону Харкова. Під кінець червня у нас закінчилися вже певні боєприпаси і закінчились продукти. І коли нам десантували з повітря, десантували вантажі, що дозволило нам ще протриматись ще 2 тижні. На жаль, перше десантування вантажів було так от, висипали без пристрілки, без нічого, без взаємодії, і все сіло на бік ворога, з боку ворога. І розуміючи, що ті міни, які мені скинули, через пару годин можуть полетіти в мене, дав команду, ми це все протягом 2 годин відбили, повернули. І була проблема, коли, я пам'ятаю, заглохла БМД, як ми її витягували під вогнем ворога, заступник командира 8-го полку там, з повітряно-десантної підготовки, позивний Сідой. Я йому говорю, все, відходив. Він каже, командир, каже, не всі ще парашути зібрав. Тобто навіть настільки людина професійно підходила, що не міг залишити ворогу навіть парашути. Через пару днів вже десантування пройшло нормально, вже як вимагалось, і всі грузи, потім ще 3 десантування, все йшло в центр нашого аеродрому, тому що все робилось, як пише книжка, знову таки, все. Кидали практично 7 кілометрів вантажі, і один парашут при розкритті на висоті 700 метрів не витримав, бо старий розійшовся, і вантаж гепнувся в землю, все там побилось, порепалось. Всередині платформи були банки, 3-літрові банки з салом. От банки якраз чомусь не тріснули, все побилося, консерви полопались, а сало, стратегічний український продукт, витримав. Я дуже вдячний, що просто ті хлопці, які були разом зі мною в оточенні, вони були з реально бойових частин, з гарною підготовкою. В певних моментах, де були якісь прогалини, ми це швидко підтягнули, правильно провели заняття прямо там всередині. І ще те, що я ніколи не питав старшого начальника, що мені робити. Я чітко знав, що мені робити, щоб утримати аеродром. І якщо в мене була можливість достати ворога і першим вдарити, я це робив, не чекаючи дозволу старшого начальника. Мабуть, це, а коли ти вдарив першим, зірвав ініціативу ворога, його намагання, безпосередньо ти виграв час. Тому ці завдання так і робились. Можемо вдарити, боєприпасів не так і багато було, але наверняка, так наверняка. Я приїхав в Київ, і один з вечорів приходжу додому, а біля мого дому стоять жінки. Ви, полковник Киринозович, да, ми б хотіли з вами поспілкуватися. Ми пішли там в кафе Челентано, попили чаю, поспілкувалися. Я розказав, там був один з хлопців, який разом зі мною був в оточенні, сина однієї. І потім, коли вже виходиш, я вже виходив, мама одного підійшла, поцілувала руку і каже, дякую, полковник, що дітей зберіг. Воїн – це я.